Знаєте, ми дуже часто намагаємося те, що я чую між нами, а як розказати людям про Бога, як засвідчити, як євангелізувати. А ви знаєте, в нас в житті дуже багато, і я переконана, що зараз ви задумаєтеся і точно знайдете випадки в своєму житті, коли Бог до нас промовляє, чомусь навчає, дає нам якусь ситуацію, присилає нам в житті людей певних, які, можливо, не дуже нам, скажімо так, до душі, так? Але ми разом з цими людьми, які з'являються в нашому житті, зростаємо. І от ця історія така, вона колись давно відбулася, але тривала довго. Ми живемо в приватному секторі, і ви знаєте, що інколи в приватному секторі немає куди викидати сміття. Або є куди викидати, але є обов'язково знаходяться люди, які чомусь викидають це сміття біля вашого дому або напроти вашого дому. Знайома ситуація, правда? І от повадилися у нас, зробили такий собі стихійний смітник напроти нашого дому. І ми сердилися, я говорю зараз про себе, мене це дуже подразнювало, я сердилася, прибирали тільки ми одні, тобто сусіди не прибирали, хтось приносив, хтось знав хто, але я зараз про себе хочу розказати, як змінювалася я ж. І от коли ми поприбирали вже цей стихійний смітничок, і вже наче туди ніхто не клав сміття, і от в один прекрасний день туди почали кожен Божий день класти пакет сміття. Це тривало 4 роки. Кожен Божий день. Що я переживала за ці 4 роки? А це якраз було після покаяння мого, після прийняття водного хрещення. Я була вся така, знаєте, натхненна. І я розчаровувалася в собі, тому що в мене були такі терзання емоційні. Я злилася, я обурювалася, я засуджувала. Як часто буває, ми зразу починаємо, що це за людина, так? Тобто я намагалася давати оцінку тому, що відбувається, але смиренно викидала кожен день це сміття, цей пакет. І кожен ранок він знову появлявся. Це вже була, знаєте, така певна гра, я зранку виходила, о, стоїть. І ви знаєте, це так дивно було, як я мінялася, як я від злості переходила в такий розпач, потім в покірність. Я молилася, я питалася, Боже, а для чого мені ця ситуація? Ми спілкувалися з сусідами, ми ходили, питалися, люди, добрі, ми будемо купувати вам цей пакет смітниковий, тому що їздить машина, яка збирає. Ми вам будемо його купувати, тільки складайте, щоб ця машина його забирала. Всі казали, та що, ви не знаєте, хто це викидає? Це оті, що живуть напроти, ну, тобто ми. Тобто говорили, що це ми викидаємо самі. А мене це ще більше обурювало. І ви знаєте, на якомусь етапі мене дуже заспокоював мій чоловік, який зі мною в хорі співає. Він казав, та Наталю, та, ну так буває, ну такі от люди. І в один прекрасний день, я пам'ятаю його як сьогодні, це було літом, я проснулася, я уже відпустила ситуацію, я просто прибирала це сміття. І от одного ранкового дня, влітку, я проснулася в 4-й ранку. Чесно скажу, я так рано не просипаюся. А тут мене просто підняло щось. І я почула, що щось шарудить, вікно відкрите. І я виглянула і побачила жіночку. І ви знаєте, вона зовсім не виглядала на ту жіночку, якої, взагалі на ту людину, яку я уявляла, яка виносить це сміття. Ну, я її уявляла такою поганою, такою нікчемою, та? Тобто я якось про неї думала. Я побачила дуже інтелігентну, милу жіночку, яка припаковувала цей пакетик. І я, ой, якби ви знали, скільки я готувала промов, як я буду з нею говорити, а як вона мені буде відповідати. Тобто всі ці внутрішні діалоги, терзання, вони відбувалися. Я думаю, що і не тільки в мене такі речі відбуваються в житті. І от коли я побачила, і вона не співпала з тим моїм уявленням, більше того, відповіла мені на прекрасній українській мові. Ви розумієте, так? Я якось була збентежена. Все, що я змогла сказати, коли її побачила через вікно, я сказала, жіночко, а що ви робите? Вона сказала, а далі була відповідь, яка мене дуже збентежила, і мені було одкровення. І вона мені каже, як? Кладу сміття
Воно ж комусь потрібно, його ж кожен раз хтось забирає. І ви знаєте, і я не знала, що їй сказати. Єдине, що я змогла сказати, що, ви знаєте, я його за вами прибираю четвертий рік. Я вас дуже прошу, більше не робіть цього. Якщо можете, можете його забрати. Якщо ви вже не можете його забрати, я викину. Але я вас дуже прошу, я його просто прибираю за вами. Ви знаєте, це був останній день, коли це сміття з'явилося. Більше воно ніколи не з'являлося. І я розмірковувала, для чого мені була дана ця ситуація насправді. Ви знаєте, мене осінило буквально. Мені стало соромно перед Богом. Знаєте, ми дуже часто соромимося якихось вчинків перед людьми, перед собою, якщо люди не знають, але ми то знаємо. А мені стало дуже соромно перед Богом. Адже скільки часу Він за нами кожен день виносить сміття. Правда? Як він проявляє свою любов, милість? Як ми прощаємо? Адже прощення когось іншого – це насправді навіть не так для тієї людини, як для себе. Адже Ісус прийшов у цей світ саме для цього – принести свій шолом, мир всередину нас. І як написано в Святому Письмі, якщо в тебе миле серце, якщо ти милосердний, то ти точно прощаєш. А якщо ти прощаєш, значить ти любиш. А якщо ти любиш, то всередині в тебе завжди мир. Я бажаю вам, люба церкву, щоб у вас було милосердя, прощення, любов і мир всередині. Це найбільша радість, яку дарує нам Господь. Слава Йому, живому Богу, Ісусу Христу. І нехай наша душа завжди благословляє Господа. Завжди. Тому що будь-які ситуації, які нам даються, даються не просто так, а для того, щоб ми могли викинути свій смітник за собою, прибрати. Прийти, покаятися, очиститися і жити з Богом. Амінь.